Невелике вологе приміщення у кількадесят квадратних метрів. Тут, на своїй дачі, вінничанка Валентина створила равликову ферму. Це таке приміщення репродуктивне. Це там, де ми виселяємо равликів на початку березня і збираємо від них ікру до кінця травня. Равлики створіння примхливі. Для розмноження їм потрібен особливий ґрунт і спокій. І вони зариваються на добу. І відкладають по одній ікринки добу, а деякі равлики буває і дві доби. Переміщаємо в спеціальні бокси, створюємо правильну температуру, вологість. І, скажімо так, при середній температурі 20 градусів за 21 день ми маємо вже малючків, маленьких равликів. Далі малеча переїздить на відкриту плантацію. Вони тут виселяються на ріпак. Вони обожнюють смакувати ріпак. Це ріпак перко. Оці щити служать для равликів як хатинкою, так і годівничкою. Мрію про створення екзотичної ферми жінка втілила у життя 5 років тому. Тоді вирощувала з півтони равликів. В Україні на той момент було порядка всього 5 ферм. І ніхто ще не знав, як з ним правильно себе поводити, що з равликом робити, як це робити, для чого. А нині равлики господарюють не на 2 сотках землі, а на 17. 17 соток – це порядка там 5 тонн равликів ми вирощуємо в сезон. Продукт дуже корисний і смачний. Равлик містить в собі 70% білка, 10% жиру, 0% холестерину і 20% амінокислот. І це білок, який повністю засвоюється нашим організмом. У доковідні часи Валентина відправляла равликів на експорт до Євросоюзу. Був закритий збут. Європа закрита, а равлики – це такий продукт, що європейці вдома практично не їдять. Вони його їдять по ресторанах. А коли розпочалася війна, Валентина вирішила не закривати справу. Ми вагалися. Чи варто запускатись, яка буде ситуація, чи взагалі це буде потрібно комусь. Але, скажімо так, на свій страх і риск, розуміючи, що економіку України все рівно треба буде підтримувати, що якщо ми робили щось і вміємо робити це гарно, ми вимушені продовжувати це робити. Щоби підтримувати екзотичний бізнес на плаву, Валентина почала проводити екскурсії. Родинами з дітьми розповідає про розведення равликів. Вони мають 25 тисяч зубів. Називаються вони радула. Це малесенькі хрящики. Жінка навіть опанувала професію кухаря і готує за авторськими рецептами. Наприкінці екскурсії пригощає гостей стравами з равликів. Це з прованськими травами з французькою гірчицею, а то з копченою паприкою. Жінка каже, для неї равлики – це вже не бізнес, а радше хобі. Головне, щоб була можливість експортувати українських равликів до Європи. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Вінничина, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».